вивести, що так відбулося, що залагало. Сьогодні ми будемо грати Робокрафт. Але в зломану версію. Мені не треба цього. І ось мій левел. Мені треба колес. Так. Так. Уже є блоки. Блоки. Тепер, що це називається? Гіроскоп. Ну, 20-й левел. Так. Обнулюємо блоки. Ну так собі, заняття обновлення блоків. Ну, коротше. Ну, то таке собі задоволення. А, вона на максимальному левелі? Оця фігня. Гіроскоп собі поставлю. Ось ця штука. Ні, не це. Сюди акумулятор треба поставити. Не цей. Не слабенький буде. О, я знаю оце. Колесо. О,
Ого, як швидко. Туторіал пройдений. Титан відкритий, Венус відкритий, Марс відкритий, Псо 318 відкритий, Чарон відкритий, Уран відкритий, Нептун відкритий, Кібр 931, Пандора. Ну коротше, планет тут купу. А остання планета? А, треба 24-й? Меркурій пройду. Ну таке собі задоволення. Так, з'їду. Все добре. Так, тут треба маленької машини, щоб пройти Меркурій. Так. Є, доїхав. Так. Фініш. Землю пройдемо. Ого, фіга собі. Так. Та блін! Ні. Тут не пройдеш планету. Марс я вже проходив раз. Раніше. Так.
Так, 270 з чимось метрів. Все. Поїхав. Чекпоінт. Та блін, їдь. Та їдь. Ну їдь. Блін. Ну за що? Блін. Ну я проїхав майже. Може на Орані попробую. Короче, повний фігня. Треба зробити легшу машину. Серйозно. Все, короче. То блин. Пройти ура не получиться. А що пройти?
занадто мало акумуляторів. Ні, так не піде. Ось так, ось так, ось так. А, то забагато акумуляторів. Ці блоки. Ну, коротше. Ні, на кометі ліпше не буду. Це повний хардкор на кометі. На Пандорі попробую пройти. Ні. То саме діло. Все. Ні. Так. Ось так. Або ні. Ось це колесо. І ось це колесо. Блін, я забув поставити головне. Цього не треба. Ой, блін, забув. Ох, блін. Ну, як я тепер їхатиму? Блін. Лопати не треба. Ну, коротше. Всім дякую за просмотр. Ну, коротше, всім пока.